місці. Трошки інша обстановка, я мав на увазі. І якщо ви бачите, ми на вокзалі. Вокзал Стрий. І я думав, що в цьому відео я хотів попробувати якби експеримент. І ви маєте мені просто повірити, що я не практикувався перед цим відео. Я реально нічого не пробував. Я просто пам'ятаю, де вокзал є, і скинув себе туди. І я би хотів побачити, чи я знайду дорогу назад, де я колись жив в Стрию. Якщо ви не знали, якщо ви тут нові на цьому каналі, перше, вітаю вас. Але це відео я пояснюю так швидко, що я колись жив в Україні, в Стрию, це є Львівська область. Я там жив до, може, 7 років, і потім я рік або половину року жив у Львові. І потім ми переїхали в Великобританію, і я з того часу, мені було 8 років, з того часу тут був. І приїжджав пару раз в гості побачити мою бабцю і інших, не знаю, як сказати, іншу сім'ю, інші частини сім'ї. Так що ми починаємо нашу дорогу тут, тому що я пам'ятаю цю дорогу дуже добре з дитинства, тому що ми з тої сторони звідси йшли завжди сюди, тому що це є сиротинець. Тут моя бабця працювала, вона мила лашки і постіль в сиротинцю. І я там часто бавився з дітьми, бо я був сам дитина. І дуже добре пам'ятаю, як все, якби було б круто, якщо б я міг сюди зайти, в ту всередину. Бо я теж пам'ятаю розклад дуже добре. І пам'ятаю, от прямо от оця двір, оці двері. Там був, якби, можна сказати, офіс моєї бабці, там, де вона збирала всі лашки і потім їх всіх несла і мила. Багато цього, чого вона мила, такі великі індустрійні машинці, але дуже деякі речі вона мила сама руками. Так що ми починаємо звідси. І це дуже файно, тому що це є вокзал Стрия, і якщо ви знаєте про Стрий, якщо я не навряд чи, що ви знаєте, тому що це дуже малий, як сказати, підося місто. Але тут теж я пам'ятаю, не пам'ятаю, чи це була ця сторона, чи воно було трошки далі тут. Але моя мама, вона стриже волосся, і вона парикмахер. І вона, я не пам'ятаю, чи може тут, чи може трошки там, де ми були, там це зелене, але пам'ятаю, тут в неї була подружка один раз. І я з нею був в той час, і я бавився чомусь її ножницями, і до сих пор маю шрам отут. Я не знаю, чи на камері це буде видно, але я маю шрам, коли я стриг собі волосся ножницями отак, чик-чик-чик-чик, і зацепнув шкіру, і зрізав чуть-чуть шкіру, і до сих пор маю шрам з того моменту, і напевно тому я її пам'ятаю, іменно цю історію. Але йдемо далі. Я в ту сторону нічого не пам'ятаю, в цю сторону, але йдемо сюди. Так що йдемо в цю сторону. Починаємо на вокзалі. А ще я можу сказати, що я вокзал дуже добре пам'ятаю, тому що ми з дідом, я з дідом і з бабцею, частіше з дідом, але з бабцею теж деколи, ми їздили в місто Сколе. І в сторону, там де багато було, я не знаю, чи це були Карпати або якісь інші гори, але там було дуже красиво. І я там маю дуже багато пам'яті. Ми лазили по горах біля річки, робили костри і так далі, так що я пам'ятаю вокзал дуже добре. До речі, вокзал зараз не так виглядає, це записано було 9 років назад. Якщо я піду назад сюди, на фотках виглядає набагато ліпше. І це було 5 років назад, а запись до дороги це було 9 років назад. Так що тут трошки виглядає і дуже похмарний день. Але це теж правда в тому, що
Цей не був дуже, як би сказати, шикарне місто. Там ви самі бачите. Барвінок, пам'ятаю, Софія. Це маленькі супермаркети. Ми завжди ходили туди. Мій любимий напиток був квас. Я обожав квас в Україні. І йдемо далі. І так що ми йшли дуже довго по цій дорозі. Я пам'ятаю ці жовті автобуси. Фіолетові теж трошки пам'ятаю, але саме більше я пам'ятаю, біля нас ходили от іменно оці жовті автобуси. Я завжди хотів піти вверх на цих сходах, перейти цей міст, але ми ніколи туди не йшли. Мені просто було завжди інтересно вийти на таку висоту і подивитися на рельси. Тут був такий
чи одяг за дешево, тому що він не новий. Я не знаю, як це пояснити ліпше, але якщо, наприклад, я не хочу вже цю футболку мати, я би міг туди піти продати і хтось інший купить. Так що вони це зробили з цього будинку. В цей час виглядає він як міні-маркет, але це... напевно, це було вже пізніше, після того, як я там був. Так що йдемо. О, є базар. Є. Інтересно, чи буде ще один магазин, про який я вам розкажу. Я один раз, це був мій, напевно, найгірший гріх, який я колись зробив. Я в своїй бабці, бо мені було 7 або 6 років, і я взяв в кошелька 100 гривень. І 100 гривень, це в той час нам почувалося багато грошей, і я був дурний, і я не дуже горджуюсь цим моментом, але я взяв бабці 100 гривень і їй не сказав, і пішов купити тут, в цьому кіоску. Жуйки, тому що ці жуйки в той час вони мали наклейки, і мені дуже подобалось збирати ці наклейки. Вона дуже швидко це знайшла і заставила мене вернути в магазин. Повезло, що вони взяли назад. Коротше, це не було, я не хочу з цим моментом. Так, ідемо далі. Тут є той базарчик маленький, тут торгуються бабці, діда, дідуся. Але в цю сторону я щось пам'ятаю інше. Не оце тут продукти, якісь виглядають, але тут має бути парикмахерський магазин. Багіра, так воно є. Багіра, салон, перукарня, агенція мандурів, я не знаю. Тут моя мама взагалі, вона тут працювала, це була її перша робота, вона тут працювала. Тут вона почала свій опит парикмахера, і вона вже, напевно, парикмахер 20 років. Може, ні, більше 20, може 23 роки. Це дуже крутий факт, я думаю, що вона тут почала. І зараз вона має свою, як то сказати, свою парикмахерський бізнес свій. Вона має клієнтів, які приходять до неї додому. Бо вони її дуже, вона дуже добре робить. Тут, бачите, тут торгується трошки, не знаю чим, але всякими овочами. Бачу там лук, не лук, а самі бачите, бачу я молоко, може кефір якийсь, щось торгується. Це дуже-дуже-дуже добре, пам'ятаю. От ідемо в цю вуличку, тому що це ми вже дуже близько підходимо до мого підвалу. Не підвалу, а мого будинку, можна сказати. Тут ми дуже часто бавилися з моїми друзями. За тими спереді цих ззаді цих дерев теж там мої друзі деякі жили. І вони ходили в ту саму школу, до якої ми зараз підійдемо. Тут була моя школа. Оце школа. Я не знаю, який номер. Номер 11, вроді. 11-й номер школа. Так що я тут ходив в школу. І це було теж дуже зручно переходити з садика, тому що я садик навіть пам'ятаю, але він тут. Тут мій садик. Я ходив в цей садик, пам'ятаю цей двір, там була пісочниця. І качелі. І тут теж бачу пісочниця, отам бачу. Дуже круто це все побачити через всіх цих років. І особливо зараз, якщо я не можу заїхати в Україну. Тут теж, я вроді думаю, це університет. Я до нього дуже не підходив, тому що він чомусь мене страшив. Я не знаю чому, не питайтеся, мені просто було його страшно чомусь. Він, напевно, виглядав трошки ліпше, чим все остальне. І я думав, мені просто туди не можна йти, так що я завжди боявся туди йти. Але я пам'ятаю, я туди колись перелізав через забор, щоб було швидше піти додому. Ну, не додому, а в школу. Сталося, типу, що це моя вчителька була, коли я пам'ятаю мою вчительку, і вона виглядала подібно, але це не може бути вона, тому що вона зараз старенька. А ця тітя виглядала набагато молодша. Так, ми йдемо дуже близько, вже дуже-дуже близько. Я
знаходиться. Я жив на п'ятому, самому вищому поверсі. Так що пам'ятав завжди дуже довгі сходи, щоб наверх і вниз піти. І ліфта там не було. Тут нема нічого бачити, тому що тут ця дорога нікуди не йде. Ой, тут були якісь затопи чи що. В ту сторону дуже багато моїх друзів жили в цю сторону, але я покажу іншу сторону моєго будинку. Так що йдемо сюди. І от іменно я говорив колись раніше, що можна було швидше йти до вокзалу, то йдеш через цю дорожку, от ззаді цієї машини. І в ту сторону, прямо можеш піти до тої дороги, там де є перехідна дорожка. І тут є наш двір. Тут я бачу, хтось дивиться на цю гугольську машину, що записує всі дороги. Але от в цьому будинку я жив на п'ятому поверсі. Один з них. І тут колись, теж історію можу сказати, що тут колись поставили качелю. От замість оцеї от металічної штуки. Тут була колись качеля, але тут було заодно. Діти завжди бавились тут. І хтось з цього нижнього поверху, їм це не подобалось. Так що вони, коротше, зламали ту качелю, і ніхто потім її не вернув. Так що так лишилося. Тут теж є вулицями, і в цю сторону теж можна було йти назад до вокзалу. Йдемо назад в цю сторону. І тут теж можу запам'ятати, що в цьому коридорі ми завжди дуже часто грали в футбол або м'ячиками. Загально бавилися в цьому коридорі з моїми друзями. Теж мій друг жив в цій стороні будинка. Я тепер теж можу показати, бо я пам'ятаю, де я жив з мамою, тому що я маленький час, що я ще маю пам'ять, жив з мамою перед тим, як вона переїхала в Англію заробляти гроші з моїм татом. Я лишився з бабцею, і ми жили в цьому будинку. Але я пам'ятаю дорогу звідси піти в той самий будинок, де я жив з мамою. Так що це було не дуже далеко, це не було далеко звідси. Що вони тут робили, інтересно. Але йдемо далі. І тут теж можу згадати, що тут нічого красивого нема. Тут був якийсь завод або щось таке. І теж мусорників багато тут було. Тут всі скидали мусор, але оцей чоловік вроді виглядає, що він збирає щось відтам. Йдемо далі. Оцей будинок оранжевий. Не знаю, як сказати, його колір, це не оранжевий, але ви бачите, цей будинок теж один з моїх друзів там жив. І це теж файно бачити, що тут люди завжди мають частину землі, де вони мають свою грядку, щось садять на продажі або просто для виживання. Йдемо далі. І чи можу я йти в цю сторону? Можу, супер. Йдемо сюди. Так що вниз по цій дорожці я жив в цій дев'ятиэтажці. Скільки тут поверхів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, це є дев'ятиэтажка, ми їх називали. Я не знаю, чи це правильне слово, але я жив теж в цьому підвалі. Не знаю, чи сказати, в цій вхідній. Чи це підвал? Ні, підвал, я вроді думаю, що це вхідні двері. І ми там жили, в цьому будинку. Теж в вищій половині. Але я не скажу, на якому поверсі. Я не знаю, чому, але... О, вау, круто, я міг навіть піти через цей коридор. Я це не очікував. О, це круто. Я міг теж в цю сторону йти. І тут, пам'ятаю, теж була зліва. Тут була зліва церква велика. Я пам'ятаю, що вона була велика. Не знаю, чи вона насправді така велика, як я її пам'ятаю, але зараз побачимо. Так, вона реально була дуже велика церква. Цей будинок спереді менший, але ззаді неї дуже велика була церква. І вниз, я не буду туди йти сьогодні з вами, але в ту сторону там є річка Стрий. Річка Стрий.
внизу, зразу на другому поверсі, хтось мав свої лашки, висухали з машинки або з спралки. І я кинув ту кашу прямо їм в речі, і вони пішли наверх і дуже сварили мою маму. Мені було дуже, знов дуже стидно. Я тільки маю ці пам'яті, коли я був дуже нечемний чомусь. Ідемо трошки далі в цю сторону, тому що тут теж є тут більшість моєго дитинства ми тратили в цій вулиці іменно. Тут теж не є дуже красиво, але тут є спортзал для боксу. Тут люди ходили боксувати. І тут були качелі, я дуже добре пам'ятаю ці качелі. Це було трошки, ну вони вже тут трошки новіші. Я думаю, вони Рошен це збудували. Так, Рошен. Але тут було трошки, ну, можна сказати, бідніше перед цими качелями, але все одно було щось подібне тут. І я пам'ятаю, тут зимою все було дуже біле. І тут є магазин Heliox. Ой, дуже пам'ятаю. Heliox. І ми туди часто ходили. Якщо щось треба було швидко. І тут теж є школа ще одна. Я думаю, це була школа третя, ну, школа номер 3. От цей будинок. Чи можу я туди зайти? Я не думаю, що вони заїхали в школу. Ні, не заїхали. Я пам'ятаю цю вулицю дуже добре. Напевно, 90% часу я тратив в цій вулиці з моїми друзями. Ідемо сюди. Так, ви пам'ятаєте, з цієї дороги ми колись в цю сторону дивилися, але я сказав, що тут нічого нема, тому що тут перейдуть, а дорога не з'єднана. Так, до сих пор не з'єднана. Ну, за 9 років назад тут не було з'єднано. І ми тут теж часто гуляли з моїми друзями. І це странно говорити, що мені було максимум 6-7 років, і я з друзями гуляв без ніяких батьків, без бабці. Ми гуляли дуже часто самі. І це так було просто нормально. Я був в цьому коридорі, я не можу піти в цю сторону. Та 100% не можу піти туди. Ні, не можу. І ми тут часто бавились, і я маю дуже багато всяких файних пам'ять дитинства тут. І може тут не виглядає все дуже так файно, але особливо зелень